питання. Перше, зараз всі працівники наших закладів повинні проходити медичні огляди. Це спокон віку. Є графіки, були затверджені з грудня місяця, січня і так далі. Потім оцей ковід вірвався, всі пішли на карантини, нам перенесли ці проходження медичних оглядів. І зараз, а тепер починається навчальний рік, ми розуміємо, що ми відкриємо заклади і люди підуть працювати. У мене зараз 1500 працівників йдуть на медичні огляди, садики і школи, і позашкілля. У всіх містах нашої країни медичні огляди для працівників закладів освіти проводяться безкоштовно. Тобто закладаються в нас тут гроші в місцевому бюджеті, переносяться вони на відділ охорони здоров'я. І потім працівники, які йдуть на медогляд, вони їх проходять безкоштовно. Тому що по садочках там треба і 4 рази, і 2 рази, школа раз, і якщо відкриваються табори, то там двічі. Тобто, зараз мої люди йдуть на медичні огляди і ще не запрацювали там до кінця ваші оці медичні реформи і так далі, але з кожного нашого працівника вимагаються кошти на проведення цих оглядів. Є 150, мені дані 250, за 2 рази це 500 гривень, в садочки там заробітні плати 3 тисячі, таких ціленькими вони получають. Тому в мене таке величезне питання. Я розумію, що там назви мінялися, там щось не заклалося. Розумію, що якісь суми кудись перейшли. Але люди мають, в нас і в нашому місті мають дотримуватися це законодавство. По всіх містах, селах, селищах України на освітян ідуть, оці кошти повинні бути. Тому, якщо вже кудись ми щось, то все рівно вони, я знаю навіть вашу відповідь, яка зараз може прозвучати. Якщо в цьому році вже там щось неможливо, хоча, можливо, вашу програму в якусь ви можете його ввести, і це ще можливо, то я вже наперед говорю за наступний рік. Тому що це десь 200 тисяч, десь 190 тисяч ми прораховували про цих людей. Вони свої виплачують, але в них теж колись терпець, воно теж не, це неправильно. Це щорічно. У грудні місяці закладається бюджет на січні, в січні, коли приймається, і ці гроші мають йти суд, документи і так далі. Листи писали. Раніше, коли це були державні заклади, коли це були не КНП, да, дійсно так і було, перекидалися на відділ охорони здоров'я. Зараз це окремі юридичні особи, які безкоштовно медогляди не проводять. Тобто відділ охорони здоров'я має заключити з ними договір і проплатити КНП конкретно за певну послугу. Тобто за проходження медогляду стільки-то там працівників. Відділ охорони здоров'я, навіть якщо ці кошти зайдуть до відділу охорони здоров'я, він не може платити за працівників освіти певної школи. Тобто тут гроші треба якраз на відділ охорони здоров'я, далі договір з КНП на проходження медогляду своїх працівників і все. Значить, ми приймаємо дітей і самі працівники, де на державному рівні проводиться, в закладах повинно бути і оці жрощини, і маски, і так далі. Получається, що в нас по закладах це все робиться за кошти самої ж освіти, самих вони там відшукують, з батьків вже ніхто нічого ніякого випадку не бере цих коштів. Але якщо подумати, то їх дуже нам ще треба десь 21 тисячу на ці самі маски, на ці самі дезінфікуючі і так далі. Тому що це з умови, що дітки ж підуть і треба їм буде. 21 тисяча – це на 210. Це зовсім не гроші. Тому я хотіла, що так само гроші, освіта дасть якісь кудись, але і в себе в них повинні бути також.